Як поводитись поруч зі змією? Як відрізнити, чи це безпечний, чи отруйний вид плазунів, знає досвідчений турист і засновник туристичного проєкту «Капітан Дземброня» Олександр Бондаренко, який мандрував не лише Карпатами, а й був на Кавказі, в Альпах та Гімалаях. Зараз поспілкуємося. Доброго ранку. Доброго ранку. З дитинства мене це питання цікавить. Чи варто побоюватись українцям в Україні змій, які можуть їх вкусити, а потім можна потрапити до лікарні чи, не дай Боже, навіть померти? Ну, перш за все, треба бути дуже обережним. От і коли ви йдете в місце, наприклад, в гори, де може бути гадюка, то треба уникнути зустрічі з цією гадюкою, постаратися. Наприклад, треба вдіти, коли висока трава, довгі штани, взяти палку в руки і прощупати місце, де може бути гадюка. Але майте на увазі, що гадюки в основному не є агресивними і вони хочуть уникнути зустрічі з вами. Тому вона на вас сама не буде нападати, хіба що ви на неї там спровокуєте, станете на неї, і це буде сприйматися нею як загроза. Ось так. Тобто краще просто відійти в сторону, не чіпати там якимись палками, не драконити гадюку. Та селфі не робити з нею, в руки не брати і так далі. Взагалі з гадюками пов'язано дуже багато міфів. От, наприклад, перший, що укус гадюки є смертельно небезпечний. Насправді, в більшості ні. Якщо у вас немає якоїсь особливої алергії там, то ваш організм зможе побороти дуже тяжко. Ось гадюки, як я вже казав, не є агресивними і вони намагаються уникнути зустрічі з вами. Тобто, якщо ви побачите, то відійдіть в бік, обійдіть і нічого страшного не буде. А скажіть, будь ласка, в мене є пов'язана історія з гадюкою. Буквально минулого року вона була. Ми були на дачі у батьків дружини, і там всі відпочивали в будинку. Коли я побачив, що в будинок повзе, ну десь от таке з жовтим животом. Ну і трагедія сталася для цієї гадюки, оскільки в будинку була мала дитина, і мій тесть. Ну, коротше кажучи, ви зрозуміли, що завершилось життя її трагічно і дуже швидко. Якщо ти хочеш врятувати, наприклад, гадюку, а якщо ти її бачиш, що їй може загрожувати якась небезпека, що можна зробити? Ну, треба проявляти якусь самодіяльність. Можна взяти, наприклад, відро якесь, якщо дуже треба, наприклад, забрати гадюку якось туди палкою, ну, туди її проштовхнути і винести. Ну, вбивати тварину точно не треба. Ось. Тим більше, може бути, це взагалі не гадюка, а вуж, який є, ну, не є отруйний в нього укус. Можна вужа відрізнити по жовтих точках за вухами. Тобто багато людей, проявляючи якийсь такий страх, ну просто вбивають тварину, і це дуже погано насправді.